Коли закінчиться війна, що такого важливого ви зробите в першу чергу? Ну, я буду зустрічатися з усіма своїми друзями і гуляти з ними, бо я їх дуже давно не бачила. Філософське питання. Ага, не знаю навіть. Не думав ще про це. Та буду якось жити одним днем, мабуть. Я би в першу чергу пішла помолитися Богу і сказати дякую Богу, що війна закінчилася, що мій чоловік повернувся додому, і всі живі, здорові. Зустрінуся з батьком. Він служить, я так розумію, так? Побачусь з рідними, мабуть, в першу чергу. Будем праздновать. Праздновать. Праздновать, да, точно. Есть цель, которая сейчас просто приостановилась из-за вот этой всей ситуации. Финансово там все, вот это вот все пошло по одному месту. Ну, как закончится, все будем возобновлять, все пойдет вверх и все будет хорошо. Кину собі гроші на рахунок, буду дзвонити русским та казати, що ми перемогли. Я поеду к своему лучшему другу в Польшу, который уехал туда навсегда. Зустрінемося з рідними. Да. Поїду до батьків. Оскільки я зараз навчаюся на дизайнера інтер'єра, тому буду прикрашати наші будинки, коли будемо відстраювати їх. Я пойду в Макдональдс, Цікаво. А чому саме? потому що він відкриється після війни. Логічно. Супер. Все, ну по-другому ніяк, чесно. В першу чергу я, напевно, зустріну з усіма родичами, яких давно не бачила, які уїхали дуже далеко, з усіма друзями. Мабуть, обіймемо рідних, всіх, кого зараз ми не можемо побачити. Хорошего мяса пожарю, приглашу близких всех. Может, не сразу, через хотя бы недельки-полторы. Ну, щоб всі підтягнулися вже, хто жде, зараз розбросало. Ну да, нап'ємося, а потім вже будемо відновлюватися. Старатися. У всіх є свої нюанси, свої проблеми. Ну, те, що, мабуть, не встиг до цього зробити. Більше буду з сім'єю проводити час з батьками, до батьків приїжджати. Конечно же, восстановлю свою работу, потому что прервана моя деятельность из-за этого. Вот, учиться дальше буду. Вот. Развиваться. Вот, и надеюсь, что страна тоже будет развиваться. Дуже гарне питання. По-перше, продовжимо жити в Україні. Так. І вже якісь такі довгострокові плани робити, вже навіть боюся. Хочу, щоб дитина нормально в школу ходила, займалася, що далі. Буду працювати. Що такого важливого? А ти? Я не маю відповіді на це питання. Хай спочатку закінчиться війна. Да. Дуже цікаве питання. Дуже цікаве. Мабуть, знаєте, як відповідь є така, що як в військових діях, воєнних діях, кажуть, як ви будете діяти в тій чи іншій ситуації. А в війні можна діяти тільки за обставин. Тому що жодні бойові дії, вони не схожі на ті чи інші. Завжди вони відбуваються щось по-новому. Точно так же і тут, після війни, післявоєнні часи, як хто буде працювати, за що, можливо, буде хтось відповідати, дуже важко сказати. Але позиція, скажімо так, з патріотичної точки зору така, що, мабуть, будемо дружно відбудовувати все, що нам потрібно. Інфраструктуру, відносини друг з другом, тому що раніше таких відносин і такої згуртованості не було в нас, в наших людей. Тому я думаю, що спочатку ми будемо працювати над відновленням взаємовідносин між друг другом, а потім уже над відбудовою всього того, що зруйновано. Коли ж, по-вашому, все ж таки закінчиться війна? Я думаю, що до кінця року закінчиться. Але ж я бажаю, щоб раніше. Осінню, думаю. Цього року ми маємо надію, так? Да. Чого ви так вважаєте? Не знаю, я думаю, санкції почнуть діяти вже з цього до осені. Я вважаю на Новий рік. Дуже-дуже важко сказати, коли вона може закінчитися. Ми завжди розраховуємо на краще, але готуємося до найгіршого.
Тому я вважаю, що, мабуть, скоріш за все, що в наступному році ми вже зможемо приступити до відновлення нашого, скажімо так, повноцінного життя. Ну, вообще сложно говорить. Да, но очень сложно говорить. Надеюсь, до конца года. Хотілося б як мінімум, да? Да. Думаю, где-то к этой зиме должно закончиться. Август, кінець августа. Цього року. Да. В цьому році навряд ли. Ні, може активні дії закінчаться в цьому році, але все остальне не закінчиться в цьому році. Мені кажеться, не скоро. А чому такі думки? Да, хотілося б швидше, але кінця року я не впевнений. Я думаю, максимум місяць. Може трохи менше, ну тому що довго ж Макдональдс закритий не може бути. Тобто до кінця літа цього року війна мусить бути Потім буде закінчена. холодно, бігати це по полям, воно комусь треба. Супер, дякую. Хай дійсно так і буде. Я надію, що восени. Хочеться, щоб все повернулося. А якщо дивитися на цю ситуацію, яка зараз є, і те, наскільки важко буде повернути Крим, що це історія не одного дня. Якщо геть все, то не знаю, скільки часу. Припинення військових оцих дій хочеться дуже, щоб це все відбулося дуже в короткі сроки, щоб були якісь перемовини, і щоб це дуже було в короткі сроки припинення хоча б гарячої такої стадії. Как по мне, как минимум полгода точно будет. Вот эта тягомотина и как бы нас просто морят. Вот. Думаю, що коли грохнуть цього Путіна, тоді вона і закінчиться. Тому що я не бачу, що це буде возня ще довго. У них ресурс є, якийсь там, нафта продається, газ продається. Їм плювати на наших людей, це Європа. Коли його грохнуть, тоді вона і закінчиться. Я так думаю. В гуртом і одразу їх. І забирати усе своє, і можна навіть ще і разулечку так, щоб їм понравилось. Хоча б чуть-чуть теж, так відкроїть собі. Зачем вам столько? Ну, це буде не це, ну можна так чисто. В знак наказання, ну, маємо право, за нами право. Щоб знали. Да, моральний ущерб, от так я скажу. Я говорю, відповідять за все, не прощу ніколи і ніколи. Мені кажеться, це мінімум полгода ще. Але в цьому році. Ну, надіюсь, да. Супер. Я Хай думаю, так. навряд чи в цьому. Казати точні дати не хочу. То чесно, ну знаєте, знову опять же, це якась така надія. Ну, всі би сказали там завтра, післязавтра, 2-3 тижні. Ну, я вважаю особисто десь до кінця літа. Цього року. Цього року, так. Не можу точно сказати. Будемо надіятися, що якомога швидше. І сподіватися, що все добре закінчиться. Ну, ми, звісно, впевнені, що Україна переможе. По-другому бути не може, другого виходу у нас немає.